парі матч та Верес заряджені перемагати. Сьомий у своїй історії народний клуб Верес гратиме в 1/8 розіграшу Кубка України із футболу. Протистоятиме рівнянам сьогодні полтавська Ворскла. Нагадаю, полтавчани та рівняни вже зустрічалися на Луцькому авангарді в рамках чемпіонату України. Тоді зіграли в нічию 1-1. Чи продовжить Верес безпрограшну серію на домашньому стадіоні та чи пройде в 1/4 фіналу розіграшу Кубка України з футболу, дізнаємося уже за кілька годин. Ребята, найдите терпень с первой минуты, найдите момент, забейте, потом будет легче. Із початку гри народний клуб більше контролював м'яч і більше атакував. Відкрити рахунок міг Геннадій Пасіч, проте голкіпер полтавчан Дмитро Різник парирував удар. І це далеко не єдиний раз, коли воротар гостей рятував свою команду. Нагоди забити мали і Михайло Сергійчук, і Віталій Дахновський, але чи то бракувало майстерності, чи то швидкості. Натомість гравці Ворскли свою можливість у першому таймі не змарнували. Перший тайм, я думаю, для команди був такой, на первых 20 минут позитивно, у нас было очень много моментов, ну, можно их как бы на правой и на левой руке пересчитать, если бы мы забили эти голы, выживали хотя бы, не знаю, 80% с этого, что у нас было, то все было совсем по-другому, игра развернулась в другую сторону. У другому таймі рівняни за будь-яку ціну прагнули відігратись, але не судилося. Ворскла ж розписалася у наших воротах ще двічі. Гол престижу вересівці таки забили. На третій компенсованій хвилині полтавчани збивають у власному штрафному майданчику Сергійчука. Арбітер призначив пенальті. Михайло сам взявся виконувати 11-метровий. І тут дежавю. Ми всі вже це бачили у грі четвертого туру. Але цього разу наш нападник пробив надійно. М'яч від стійки потрапив у ворота. Ціла Україна знає, за кого ми вболіваємо. Верес рівне переможе. Верес! Народний клуб Верес залишає Кубок України. Перше, ну, звичайно, це воротар Ворскли, дійсно. Він поворочав сьогодні, він, можна сказати, один з героїв Ворскли, полтавської Ворскли. Дійсно, десь були моменти, десь підвела майстерність наших футболістів, десь чуть-чуть спішили в тих моментах. Тому одне радо, що дійсно це є гольові моменти. З реалізацією треба працювати. В принципі, грали на такому важкому полі, тому з такими суперниками потрібно забивати голи. Сьогодні, наприклад, жаль, ми забили один в кінці. Тому я подякував футболістам в роздягальні за гру, за хорошу гру. Ми сьогодні поступилися по результату, але ми не поступилися по ігрі. Якщо ми далі так будемо продовжувати, повірте мені, що і перемоги у нас будуть. 1-3 і рівняни припиняють боротьбу за кубок. Через щільний графік наші гравці залишились без відпочинку. Рівняни вже вирушили до Кропивницького, де 30 жовтня зіграють проти Інгульця.